все шатається. Добре, що я все ж таки офлайн записую, бо якби я таке розшатане відео в майстер-клас писала, це б бідній майстрині, хто там його дивився, просто з морською хворобою додивлялися б уже. Так. Що це зачепилося? О. Розчепилося. Так, Інночка, квіти для Анни. Я ж уже давно не дивилася, Інночка, що там у тебе? Скільки ти вже колекцій зібрала? Треба подивитися. Саліска мені сьогодні не дав. О, тільки згадала. Тільки згадала за Алісу. П'ять колекцій, але ще не оформила. Нічого собі. Це ж треба. Скільки смаколиків треба слопкати. А я оцих зібрала, яких інсториків. І записала навіть відосики. Але не маю сили сісти їх поредагувати для того, щоб виставити. От. Що там небагато різати. Оце в мені бажання все пояснювати. Якісь, якщо маю якісь додаткові знання, обов'язково за це сказати. От. І іноді воно перевантажує відео. Я коли записую про якусь видатну особистість відео, мені хочеться весь час додавати все, що я про цю людину знаю. І я розумію, що іноді треба зупинитися. По-перше, якщо людина відома, то багато людей про неї і так знають, без моїх коментарів. А по-друге, надто довге відео ніхто дивитися не буде. Краще нехай дізнається хоча б коротенькі відомості, ніж не дізнається взагалі через те, що відео здоровезне. Ніхто не хоче півжиття витрачати на відео. Навіть про дуже видатну людину. Хто ж у мене цього разу був? Оля Кобилянська була. Я це згадую. Ольга Кобилянська була. І там не просто про її біографію, а ще й про її пироги. І це просто дещо. Ну і, звісно, значить, цікаві факти, все там розказується, так файно, файно, а потім хопа і QR-код Сільпо. Замовлення та доставка продуктів для цього пирога. І ти думаєш, от хитрі, поки ми всі розімліли, слухаємо про Олю Кобилянську, от, тут хоба, і QR-код підкрався. Коротше, треба тримати себе в руках, щоб бути напоготові такі, бачити такі штуки. Заздалегідь.